Слава Богу всім! Сьогодні в нашому районі відбулася 16-та сесія. Хочу подякувати всім депутатам, які сьогодні прийняли участь в цій сесії, які показали свою позицію щодо розбудови, щодо демократичності нашого району і нашого суспільства. Основне, що на сесії було, це ряд депутатів клопотали щодо звернень, і звернення були щодо клопотання наших людей, які проживають в нашому районі. Це є тарифи на електрику, це є питання автобусних перевезень, бо дійсно маємо багато-багато запитів, багато маємо питань. Я думаю, що мусимо стукати всі двері, я думаю, нам відкриється, бо мусимо це питання вирішити. Також сьогодні депутати проголосували проти того, щоб не допустити імплементування в наше суспільство ЛГБТ-спільноти. Також сьогодні заслухали звіт керівника Золочівської прокуратури. На сесії мали депутати можливість ознайомитися з новим керівником міліції Василем Васильовичем. Побажали плідної праці йому. Василь Васильович показав, що він відкритий до людей. Депутати мали можливість записати його номер телефону. І щоразу якісь є питання в районі, буде комунікація і буде мати конструктив по вирішенню проблематики, яка буде відбуватися в межах Великого Золочівського району. Також сьогодні на сесії було 11 питань, і багато уваги приділили щодо передання активів спільного майна на баланс нашим громадам. І є дуже важливе питання, яке ми не встигли допрацювати, але це питання буде допрацьоване на наступній сесії, це питання щодо наших героїв. Це питання до тих хлопців, які загинули, віддавши своє життя за Україну. Ми маємо тих хлопців нагородити посмертно, почесним громадянином Золочівського району. Положення є, це було прийнято положення ще у 2009 році. Ми допрацюємо, відкоригуємо його під стандарти сьогодення і також будемо подавати. І я звертаюся до всіх організацій громадських, які діють в нашому районі, до громад, до наших депутатів. Подавайте звернення, подавайте запити, будемо розглядати і будемо максимально робити для того, щоб сім'ї тих героїв відчули, що дійсно їхній батько – це герой України, це почесна людина, яка проживала в нашому районі. І я думаю, на небі їм буде приємно. І приємно для дітей, для їхніх мамів, для їхніх жінок, що дійсно вони мали, виростили такого потужну, потужну особистість, яка, ризикуючи своїм життям, віддала своє найцінніше за нашу Україну, що ми мали можливість сьогодні тут існувати, як ми існуємо. Ну що, я думаю, що всі питання, які були по сесії, буде публічно висловлено на сайті Золочівська районна рада. Ви будете мати можливість ознайомитись. Ми відкриті, ми готові далі працювати. Питань багато. Питань щодо автобусного сполучення, дорожнього покриття. Звісно, воно є. Але ми не здаємося, ми йдемо допереду, об'єднавши зусилля всі гілки влади, місцевого самоврядування в одну команду, зробити так, щоб наш район був передовий у Львівській області, щоб наші люди відчули, що вони проживають і мають комфортні умови прожиття в нашому районі. Слава нашим Збройним силам, слава нашому народу, слава Україні!